Рок-зірка, лікар швидкої та сірий кардинал. У Каштановому сквері відбувся парад карапузів. Понад 20 сімей на чолі. І з найголовнішими учасниками параду – самими дітлахами змагалися за найкращий та найунікальніший образ. Організовувати парад дітлахів на День міста стало вже традицією. Цьогоріч батьки разом із малечою постають перед глядачами у незвичних образах вже всьоме. Критерії відбору кращих прості – креативність, креативність та ще раз креативність. Пчолка просто неперевершена, і мама, і бабушка, мабуть, просто. У всіх дуже красиві костюми, видно, що підготовка йшла не один місяць. Мені музикант подобався, музикальний мальчик, оформлена красиво, батьки участвують в цьому процесі, ну от подобався. Цьогоріч в параді карапузів загалом взяли участь близько 60 дітей з батьками. У глядачів був широкий спектр вибору свого фавориту. Чому ми вибрали іменно тему овочів? Тому що осінь, от, пора збору урожаю, і це наш маленький урожай. От. Хотілося ярких образів, ярких, красивих образів, каких-то необичних очень. Декому з батьків навіть не довелося вигадувати образ для участі в параді. Ну, у нас є сім'я роботники медицини, ми вирішили підняти сьогодні цей питання. Це наш маленький мальчик, маленький лікар-аптекар. Серед різноманіття бджілок, принцес, ляльок та навіть папи Римського найкращим обрали рок-зірку Івана. Модна зачіска, накладні тату та сонцезахисні окуляри підкорили журі. Ну, йому було дуже цікаво, каже, клеїти татуїровки, робити прическу, на барабанах барабаніч. Вот. Ну, ребенок, йому це все подобається, цікаво, лише б було, лише б вдома не сидіти. Організатори потурбувалися, аби затрачений батьками та їх дітлахами час на підготовку до змагань був компенсований. Без подарунків не залишився жоден учасник параду. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.